110 наборів від продовольчої програми ООН, засоби гігієни та ліки, одяг, взуття, дитячі товари. Керівниця Миколаївського волонтерського штабу громадської організації «SaveFOP» Еліна Кошелєва розповіла кореспондентам Суспільного, що вона з колегами возить гуманітарну допомогу тим, хто її потребує з перших днів повномасштабної війни. Цього разу здійснили доставку до села Рівне на Очаківщині. Переселенка з Очакова Олена говорить, що виїхала до цього села з мамою і татом 2 місяці тому, після того, як їх будинок потрапив під обстріл. Разом з іншими переселенцями та жителями Рівного прийшла по допомогу. Нам потрібні памперси. У нас дідусь після інсульту. Ну, достатньо є, звісно, можливість. Просто ми зараз з Очакова переселенці, ми біженці. І з роботою тяжело. Дідусі, звісно, пенсії, але не вистачає. Привозять, допомагають все время. От якщо б не допомога, не знаю, дуже тяжело було б. А так все время, благодаря таким людям, які нам допомагають, ми справляємося. Саме головне, треба мир нам. Так у нас все забезпечують. Ось Миколаїв приїжджає, Очаки наші, Ровненські дають це время, все. Дають все время, нас не обіжають. Волонтер Дмитро Шворень говорить, що у селах поблизу лінії зіткнення люди найбільше потребують, крім їжі, будівельних матеріалів для відновлення житла. Там, де не було обстрілів, просять привезти засоби гігієни та ліки. І Херсон, херсонські напрямки, там всі ці села, де окупація була, де були лінії зіткнення. Ну і у нас тут теж їздимо, де про людей, кажуть, трошки забували. Десь забували, десь не забували. Ну, їздимо, допомагаємо, що можемо. Еліна Кошелєва каже, що це вже 5-й візит до сіл Чорноморської громади. Щодо обсягу допомоги, попередньо домовлялася зі старостою села Рівне. Зараз тут 760 жителів, з них близько 500 – внутрішньопереміщені особи. Продовольчі набори видавали за попередніми списками. Ми привезли допомогу на декілька категорій. Це інваліди, багатодітні, ВПО, сім'ї військових, матері-одиначки, ну і геть хворі, старенькі, немічні. Для таких привезли 110 коробок, роздали. А вже старості зв'язалися і на ту кількість потрібно, скільки памперсів, дитячих, дорослих, пелюшок там і дитячий одяг. Привезли вже люди розбирали по потребі, по своїй. Збирають допомогу, говорить волонтерка, за участі багатьох громадських організацій та підприємців, і не лише миколаївських. Війна внесла корективи в нашу діяльність, і ми тепер перекваліфікувалися волонтерів, багато хто з нас. І тому допомога йде не тільки з миколаївські волонтери допомагають, миколаївські підприємці, дуже багато миколаївські підприємці дають свого нового товару. А також із Львову, з Києва присилали нам, з Нового Бугу присилали, ну, з багатьох міст присилають нам. І навіть за кордону наші миколаївські підприємці там зорганізували таке коло знайомих, і люди, наші співвітчизники, які зараз в Німеччині, теж збирають, пересилають нам посилочки, ми привозимо людям. Наступна поїздка, каже керівниця волонтерського штабу, запланована на суботу, 8 квітня, до Березнегуватого. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.